До повномасштабного вторгнення Дарина Юрчук мешкала у містечку Демидів на Київщині. За фахом вона перукарка, проте коли народився первісток, почала в'язати. Пледи, сумки, навіть дитячі іграшки. Коли пішла в декрет 2019-му, я так і почала займатися. Ну, але в Україні так, в мене все почало йти, начебто, якраз перед війною. От почались в мене замовлення, я вже, ну, дійшла, певно, того рівня якогось... свого, може, початку. Російські танки були в Демидові вже 25 лютого 2022-го. Дарина прожила в окупації майже два тижні. І лише згодом їй вдалося евакуюватися до Чехії. З 25 лютого в нас уже там не було ні світла, нічого. Ми там протримались у цей час. І я ще й була вагітна, на 8-му місяці вагітності. І плюс в мене була маленька дитина. За кордоном підтримали друзі, поселили в квартиру у Празі. Згодом у Дарини народилася донечка. Боротися зі стресом та адаптуватися до змін допомогла улюблена справа. Ми приїхали, пуста кімната, я, дитина, матрас на підлозі і все, і рюкзак з речима дитини. А я все, що на себе вдягнула, те й привезла сюди. І мені дуже, ну, морально було дуже складно. Я почала цим себе відволікати, якби від цього, від думок, від того, що відбувається на рідній Україні. Спочатку Дарина зв'язала плед своїй новонародженій донечці, потім взялася за іграшки. Далі наважилась викласти фото виробів у соцмережі. І, ну, я побачила, що там викладають всі там оголошення. І я думаю, спробую і я. І в мене, ну, почали йти замовлення. Так, Дарина відродила свою справу в Празі. Її іграшки почали замовляти співвітчизники та чехи. А майстриня до кожного свого виробу вирішила додавати те, що символізує Україну. То жовто-блакитні вушка, то вишиванку. Це самий перший, я його зв'язала, мені мій син сказав, ні, ми його нікому не віддамо. Ну і потім я ще, напевно, десь штук 5 в'язала. Одну іграшку Марина в'яже кілька діб. Розповідає, береться за роботу, коли має вільну хвилинку. Приділяє увагу кожній деталі. Кручки, ножки окремо і вушка, а потім іде оце тулуб, в'яжеться по колу і в'язується вже по в'язанню. Я так люблю. Я пришиваюся, але, ну, мені так зручніше і надійніше воно. Тут пуговки ззаду, вони знімаються, туфельки також знімаються. Нещодавно майстриня захопилася етноприкрасами з бісеру, тож додала у асортимент ось такі красиві підвіски та сережки. Вони мені от якось такі вони близькі, я прям от одягаюся, ніби, ну, воно мені підходить, там в мене такий чокер ще є вдома. Оце дуже-дуже прикольна така штука взагалі. А ще планує сплести підвіску з орнаментами рідної Київської області. Ця прикраса буде символом її незламного містечка та духу українського народу.